Чого б тобі зараз найбільше хотілося? Вернути братів. Він розказував, п'ята школа, де я навчався, все, її вже немає. Там, мабуть, там брати десь в підвалах ховаються. Там как бы нічого нету, в принципі. Все розрушено, почти все. Я не знаю, що там зараз відбувається даже. Коли дитина залишається без піклування, без батьків, поки дитині нікуди йдеться, треба допомагати. Нам розповідали, як виховувати дитину, як розповісти дитині про безпеку, щоб вона розуміла, що зараз відбувається, і ну, просто якісь ще додатково юридичні питання. Грядки ми на огороді з ним разом робили, траву, я цей газон, він цей газон косить, тобто дуже активно. Помідор, ну, поки що зелений, на основному огурці. В нього є зараз велика мотивація навчатися, бо в нього зараз є така можливість. Він каже, що потім, коли зустріну братів, щоб їм можна було допомогти.